Чималий дубовий лафет, вага якого становить сотні кілограмів, витягають на берег за допомогою лебідки. Усі охочі, які прийшли стати свідками по суті історичної події, мали змогу зблизька роздивитись знайдений артефакт. А подивитись дійсно є на що. Зберіглась навіть червона фарба, якою колись був вкритий лафет. Вціліли і металеві візерунки, та загалом уся знахідка у гарному стані. Зберіглася тому, що вона знаходилася замовлена тільки частина, ви бачите, нам, да, яка їжа зберіглася, вона... Весь лафету виходила з дна, все інше під ґрунті, і воно дуже добре зберіглося. Нагадаємо, що кількість таких знахідок у світі можна порахувати по пальцях. В Україні подібної не було. Донедавна. Дякуючи підводним археологам Національного заповідника Хортиця, які, власне, і натрапили на об'єкт під час підводної розвідки акваторії Дніпра. Знахідка дійсно такого мірового світового рівня. Предмет, пов'язаний з козацькою епохою, 17-18 століття, артилерійський лафет, знахідка, якою можуть пишатися будь-які музеї світу. І зараз вона вже тут, на Хортиці, і найближчим часом продовжить свою долю в реставрації. Дай Бог, з часом опиниться в музеї історії Запорозького козацтва, який ми всі чекаємо. Це однозначно часи Мазепи. Мазепа повз Хортицю через пороги приходив з своїми першими флотіліями, які будував на прохання Петра І. Звідси козаки на чолі з гетьманом Мазепою, славним нашим гетьманом, відправлялися на понизя Дніпра і саме там брали фортиці. Подвійна сенсація була б, якби на глибині Дніпра підводні археологи натрапили ще й на гармату, яка, власне, кріпилась на цей лафет. До речі, науковці кажуть, вона була чималою. До 7 кілометрів десь вона стріляла. Це поки що гіпотеза. Але, ну, варіантів дуже може багато. Лафет залишився тут, а саму гармату забрали, вивезли. Інший варіант, гармата була на іншому там якомусь плавзасобі, може теж десь зберіглася. Ну, ми поки що цього не знаємо, тому, ну, поки що об'єктивно ми не можемо нічого такого казати. Загалом уся операція з вилучення лафета з водних тенет – заслуга цілої когорти людей. Хочу також, користуючись можливістю, подякувати всім причетним до цієї події. Дійсно, в першу чергу подякувати Валерію Нефьодову, який очолює цю експедицію. Хочу висловити слова подяки нашим спонсорам, соціально відповідальному бізнесу, комбінату «Запоріжсталь», який виділив кошти на дану експедицію і профінансував зазначений проект. Вважаю, що це якраз той яскравий приклад плідної і тісної співпраці між бізнесом і владою, який дозволяє нам робити ці корисні, гарні справи. На комбінаті «Запоріжсталь» зазначають, завжди долучаються до проєктів, які збагачують знання про історію рідного краю. Комбінат «Запоріжсталь» профінансував підйом даного лафета і всі операції, зв'язані з підводними роботами. Для нас це велика честь приймати участь в такому мероприятті. Ну, і я сподіваюся, що даний артефакт там допоможе нашим ученим більш добре описати ті історичні події, які мали місце бути. Я думаю, що підйом цього лафета, він є таким одним із многих и ключевых мероприятий, которое поможет нам лучше знать нашу историю, понимать те события, которые здесь происходили с нашими предками. Підводні дослідження на Запоріжжі тривають з 1967 року. Старовинні гармати, кораблі та тепер лафет. Підводних загадок Дніпра з кожним роком меншає. Попереду на лафет чекає реставрація, тривала та вартісна. Ми плануємо використати вже більш прогресивну технологію консервації засобом виморожування, який дозволить зберегти цей лафет, ну, найбільш якісно. Але проблем ще вистачає, бо фінансування, ну, можливості у нас нема. Це треба величезну камеру для виморожування. Ну, це в нас тільки поки що... Ну, ідея в планах, а далі будемо шукати можливості вирішення вже процесу консервації. Валерій Калитан, Олександр Булгаков, ТВ5.